Ми на ярмарку вакансій у Хмельницькому. Сьогодні 20 підприємств представили тут свої ядки. Хмельничани та внутрішньопереміщені особи можуть дізнатися інформацію про вакансії, знайти для себе роботу, пройти майстер-класи з написання резюме, саме такого, яке зацікавить роботодавця. Також дізнати інформацію про віддалену роботу. Ну і дізнатися саме про ті професії, які на сьогодні потребує хмельницький ринок. Хмельничанин Віталій прийшов на ярмарок вакансій в надії знайти роботу. За фахом чоловік – соціальний педагог. Каже, ця професія не затребувана на ринку, тому перекваліфікувався на продавця-консультанта. Підшуковую вакансію. Сказали, що можу їм підійти. Ось, ну, ще далі подивимося. Я ще не всюди був, не з усіма компаніями познайомився. Сергій розповідає, за день до цього на попередній роботі потрапив під скорочення штату. Тому й прийшов на ярмарок. Його цікавить охорона, продаж, щонебудь. А на яку зарплату розраховуєте? 200-300 доларів. На ярмарку підприємства представили 150 вакансій у різних напрямках. Подібний захід у Хмельницькому проходить вперше, говорить співорганізатор заходу Олег Черненко. Тут якраз була ідея в тому, що були різні підприємства, і це захід пілотний насправді. Він зроблений не за бюджетні кошти, за грантові кошти, але ми хочемо показати нашим роботодавцям, як вони можуть самоорганізовуватися. У локації Хмельницької філії обласного центру зайнятості шукачі роботи отримують інформацію щодо професій і актуальних вакансій, які сьогодні користуються попитом на ринку праці, говорить Інна Білик, а також про можливості перекваліфікуватися до потреб роботодавця. До міської філії Хмельницького обласного центру зайнятості роботодавцями заявлено понад 600 вакансій. На сьогоднішній день найбільш затребувані професії – це безпосередньо робітничі професії, це водії автотранспортних засобів, це водії тролейбусів, водії автобусів, продавці, продавці-консультанти, касири, кухарі, кондитери, швачки. Надія вимушена переселенка з Харкова. Говорить, хоче отримати інформацію про ринок праці у Хмельницькому і влаштуватися на роботу. Інженер-будівельник. Ну, такого немає, якби не пропонують. Ну, я ось останній рік швачкою працюю. Я хочу щось офіційне. В мене трудова була у місті, зараз мене звільнили. Пенсіонерка Валентина Йосипівна каже, про ярмарок дізналась телебачення. Допомагає чоловікові, якому 72 роки, знайти підробіток до пенсії. Так, по газетах, по об'явах. Дуже важко. Зразу питають, скільки років. Чоловік працював завскладом. Йому шукаємо любу роботу. Участь у ярмарку вакансій виправдовує себе, говорить менеджерка Хмельницького електротрансу Яна Ткач. Близько двох десятків людей сьогодні запросили на підприємство для проходження співбесіди. Дуже багато людей підходить, ми навіть не очікували. Роздрукували такі брошури, у нас дуже багато вакансій. Найбільше запитують про водіїв, чоловіки. Також підходять жінки, для нас в них теж є вакансії, різні лаборантки, прибиральниці також нам потрібні. Наталія Поляниця, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.